Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии работаю я, Гульсум Халилова. И в этом блоке мы, конечно же, будем затрагивать самые актуальные новости, которые касаются непосредственно временно оккупированного Крыма. И в первом блоке нашей студии я рада представить гостя нашей студии. Это заместитель прокурора Автономной Республики Крым Виталий Сократаров. Витаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Ну, о работе прокуратуры Автономной Республики Крым я для начала хотела бы с вами поговорить. И вот насколько изменилось ведомство ваше, да, за время, пока оно существует на материковой части Украины. Есть ли в вашем ведомстве сейчас крымчане? Кто эти люди? Какой у вас сейчас штат? Доброго дня ще раз. Доброго дня вам і вашим глядачам. Я щиро дякую вам за запрошення, за можливість поспілкуватися і донести, скажімо, нашу думку і нашу позицію стосовно нашої роботи. Взагалі, як відомо, з 2014 року, після окупації, було прийнято рішення Ради національної безпеки і оборони, яким запроваджено передислокацію правоохоронних органів. І одним з таких правоохоронних органів і на певний час єдиним була прокуратура Автономної Республіки Крим. Коли ми починали свою діяльність, відверто ми знаходилися на маленьких приміщеннях заводу «Арсенал». Ми працювали відверто на комфортних умовах. По-різному штат наш розвивався, не було можливо спочатку і розуміння, як має працювати прокуратура Криму. Але починаючи з 2016 року, коли прокурором у нас став Гендус Мамедов, ми почали орієнтуватися саме на розслідування воєнних злочинів, злочинів проти людяності, а також інших злочинів, які пов'язані саме з умовами збройного конфлікту. В нас збільшився штат, відповідно напрацьована наша напрямки роботи згідно з положеннями Женевських конвенцій. Ми розслідуємо саме основну увагу приділяємо саме цим порушенням, тобто воєнним злочинам. Зараз в нас в штаті загальний, тобто на період реформи 77 людей, але це з технічними працівниками, оперативні працівники, які безпосередньо займаються прокурорською діяльністю, їх 50. Зараз, враховуючи питання відрядження наших працівників, проходження атестації, ще мінус 16 чоловік. Тобто, в принципі, в нас десь залишилось порядка 30 людей. А кримчані у вас є? Є в нас кримчани, є люди, які розуміють, що таке Крим, які народилися в Криму, які проживали, які працювали в Криму. Їх є двоє. Я, напевне, не буду називати їхні прізвища для того, щоб, скажімо, окупанти не переслідували їхніх родичів там, в Криму, тому що в декого з них і залишились там родичі. Вот. Але є такі люди, і вони працюють у нас. Ну вот насколько сложна работа прокуратуры Автономной Республики Крым с оккупированной территорией, потому что доступа на эту территорию у вас нет, вы там не находитесь. И насколько я понимаю, вот те люди, которые работают в прокуратуре Крыма, они же в высших учебных заведениях не учились тому, как работать без доступа на оккупированную территорию. Вот как вы адаптируетесь к этим реалиям? Безумовно, ви знаєте, я можу вам навести приклад своєї практики, коли я вчився ще в університеті, і коли ми доходили до розділів проти основ національної безпеки чи проти миру та безпеки людства, нам викладачі говорили: ну, друзі, ви знаєте, що є такі норми, але, в принципі, вони мертві, вони ніколи не будуть застосовуватися. Ніхто не чекав окупації, ніхто не чекав військових злочинів, і безпосередньо і ми не чекали того, що буде так. В умовах окупації ми почали адаптовуватися, почали залучати до себе і вивчати разом з різними професорами і українськими, міжнародне гуманітарне право. Ми спілкуємося з особами, які відомі фахівці в практиці прав людини. Ми працюємо з міжнародними партнерами, із королівськими адвокатами, навіть з Великобританії, які надають нам допомогу, які технічно показують нам, як треба працювати, які є нюанси того чи іншого злочину, як його правильно розслідувати, як правильно закріплювати ті чи інші злочини. І враховуючи те, що ми працюємо не тільки на національному рівні, ми також торкаємося взаємодії з Міжнародним кримінальним судом, то тут ми також розділили свою роботу як на національний рівень, так і на співпрацю з МКС. І
там також є певна специфіка збору і подачі інформаційних повідомлень до Міжнародного кримінального суду, яку ми також опрацьовували вже з досвідом. І сьогодні от в нас є 7 інформаційних повідомлень. І я вам можу сказати, що, напевне, кожне з наступних повідомлень воно стає все кращим, тому що ми вже розуміємо, де, можливо, ми не зовсім так нормально написали ту чи іншу частину. Зараз ми її посилили, зробили якісь більш акценти сильніші на ті чи інші порушення прав людини та воєнні злочини, які вчиняються в окупованому Криму. Тобто це процес, скажімо, розвитку, так як і окупація була для нас неочікуваною для всіх, так і робота прокуратури вже адаптується під ті умови окупації, які є. Ну вот как вы оцениваете эффективность работы на материковой части Украины прокуратура Автономной Республики? Может быть, по 10-бальной шкале? Ви знаєте, завжди до ідеалу треба йти. От. Я не можу казати, що ми там ідеально працюємо, але ми намагаємося робити все якомога швидше. Кожен з прокурорів до того працював в звичайній прокуратурі. І ми рідко спілкувалися, наприклад, з громадськими організаціями. Так, свого часу було, це не прийнято в органах прокуратури. Зараз ми цьому навчилися. Ми отримуємо досить велику кількість інформації від громадських організацій. Ми спілкуємося з різного роду правозахисниками, з якими ми також до цього не спілкувалися. Ми навчилися збирати від них інформацію. Я думаю, що враховуючи те, що з прокуратурою автономії стараються працювати багато, в тому числі визнаних як правозахисників, так і юристів, я думаю, що це приклад того, що ми працюємо ефективно і з нами люди хочуть працювати. Давайте вот перейдем к конкретным темам и делам. Вот хотелось бы начать со следующего. После интервью с экс-прокурором Крыма Натальей Поклонской, основателю вот издания «Гордон» Дмитрию Гордону не возникает сомнений, что подозреваемая прекрасно знает, что за что ее привлекают к ответственности в Украине. Такое мнение высказал прокурор Автономной Республики Крым Игорь Паначевный. Давайте послушаем сейчас его цитату. Підозрювана Поклонська, як один із ключових суб'єктів Кримської окупаційної адміністрації, підтвердила, що ці факти мали місце. Тобто в'язні справді переводились в російські в'язниці з Криму. Нам важливо, що представник окупаційної влади підтверджує факт вчинення такого злочину відносно громадян України. Працюючи без доступу до території Криму, ми навчились більш глибоко досліджувати інформацію у відкритих джерелах і використовувати її у тих кримінальних провадженнях. Поклонська в інтерв'ю підтвердила свою участь у переслідуванні Сенцова, Чернія, Кольченка, Афанасьєва та у інших злочинах проти громадян України і українських організацій. Насколько вот интервью Поклонской помогло следствию? Ну, перш за все, я б не хотів, наприклад, зараз з вами обговорювати питання етичності того інтерв'ю, тому що багато було так розмов. Я би хотіла все-таки это обговорити з вами. Ну, давайте почнемо з того, що у вас є відповідні, скажімо, правила журналістської етики, до якої прокурору відверто не слід звертатися. Прокурор вивчає саме доказову і процесуальну базу того, що було надано. Безумовно, ми не маємо доступу до цієї території. І кожна, скажімо, новина, кожне інтерв'ю, кожний публічний виступ того чи тієї чи іншої особи, стосовно якої в нас є підозра, для нас це додатковий доказ. Ми хотіли б звернути увагу ще й на те, що практика Європейського суду з прав людини говорить про те, що якщо інтерв'ю дано не під тиском, а вільно, воно може використовуватися як доказ. Поклонська чітко сказала, перше, як ви щойно цитували мого керівника, про те, що переміщаються в'язні з тимчасово окупованої території на територію Російської Федерації. Згідно з положеннями 4-ї Женевської конвенції, це є пряма заборона. Тобто особа, яка є ключовою фігурою в, скажімо так, окупаційних органах влади, а тепер і депутат Державної думи Російської Федерації, чітко констатує злочини, які вчиняються Російською Федерацією відносно громадян України, які проживають на окупованій території. Поклонська розказувала також про зібрану колегію, яка була для організації виборів. Вона підтвердила той факт, що вона знає, що відносно неї здійснюється досудове розслідування і їй пред'явлено підозру. А це досить вагомий аргумент, тому що таким чином вона не зможе сказати, що органи правопорядку діють однобічно.
тобто, що вона повністю усвідомлена стосовно стану досудового розслідування. В нас і так, беззаперечно, були до цього докази її обізнаності, тому що постійно працюють її адвокати, вони ознайомлюються з матеріалами наших кримінальних проваджень, в яких вона є фігурантом. Зараз у нас розглядається клопотання про здійснення спеціального досудового розслідування в суді стосовно пані Поклонської. Там також працюють її захисники. От одне засідання мало бути 2 числа, 2 червня, воно перенеслося в нас, здається, на 23, якщо я не помиляюсь. От, тобто, але кожен цей факт, кожне сказане нею слово – це додатковий елемент до підтвердження зібраних раніше нами доказів про причетність її до тої чи іншої ситуації, до заборони Меджлісу, коли вона говорила в своєму інтерв'ю про те, що вона вручала пану Чубарову документи, так? Якраз в цій частині і є питання до неї, і ми пред'явили підозру в частині заборони діяльності Меджлісу кримсько-татарського народу, коли вона зверталася з відповідною заявою до Верховного, так званого Верховного суду Республіки Крим. Вона говорила якраз і про події і застосування ретроспективного законодавства, про події 26 лютого, які відбувалися під Верховною Радою, де було засуджено нашого пана Чийгоза, і який, відповідно, зараз у нас депутат Верховної Ради. Також це вкладено в її підозру. Вона підтвердила ті факти, які ми знаємо, але ми не можемо, скажімо, її запросити зараз безпосередньо до нас, хоча ми вживаємо відповідних процесуальних заходів. Вона це підтвердила публічно. Для нас це додатковий доказ, для нас це підтвердження того, що наші дії і наші процесуальні повноважения, які мы використовували, идут правильным шляхом, по крайней мере. Ну вот Дмитрий Гордон после выхода этого интервью с Натальей Поклонской сделал официальное заявление и сказал, что его интервью и действия были скоординированы Службой безопасности Украины. Хотя потом Служба безопасности почему-то это опровергла, но вот такая координация вот с вами обговаривалась, вот с прокуратурой Крыма, возможно, нет? Я вам скажу так, що мені невідомо про контакти Дмитра Гордона з, наприклад, зі мною там, чи ще з якимись особами. Я констатувати цього факту не буду, але відверто скажу, що для нас його діяльність була ефективною з точки зору доказової бази. От, знову ж таки, говорячи про етичну сторону і там журналістської якісь норми, це вже питання до вас, до ваших органів, які здійснюють, скажем, нагляд за цим. Ну, давайте к следующей теме, к следующим вопросам. Прокуратура Автономной Республики Крым осуществляет процессуальное руководство в уголовном производстве по факту геноцида крымско-татарского народа и представителей других национальных групп в 1944 году для восстановления исторической справедливости. Давайте послушаем цитату. Прокуратура Автономної Республіки Крим здійснює процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом геноциду кримсько-татарського народу та представників інших національних груп шляхом насильницького переселення у 1944 році корінного населення півострову та інших національних груп з території Кримської АССР на території союзних республік та областей СРСР. 76 років тому відносно кримсько-татарського народу було вчинено тяжкий з точки зору як національного, так і міжнародного права злочин. Саме тому існує необхідність відновлення історичної справедливості по відношенню до цілого народу. Ну, как идет сейчас расследование по факту геноцида крымско-татарского народа? Ви знаєте, слід зауважити, що це події приблизно 75 років давності, і безумовно важко розслідувати такі злочини. Але я вам скажу, що нашими слідчими, а спочатку здійснювалося досудове розслідування слідством прокуратури Автономної Республіки Крим, ми мали такі повноваження до проведення реформи і початку роботи Державного бюро розслідувань. Мені здається, що немає такої архівної установи на території України, де б не була рука слідчого прокуратури і інших правоохоронних органів, які збирали ці всі відомості. Нам вдалося отримати свідчення понад 200 людей, які були свідками цих подій. Більш того, люди виїжджали на материкову частину України. Да. Це близько 200 людей, вже старенькі, похилого віку, які приїжджали до нас. Розуміючи те, що, на жаль, дехто з них і може, скажімо, не дожити до завершення досудового розслідування в цьому провадженні, ми
застосували інститут допиту особи слідчим суддею. Що це означає? Це означає, що ці докази, які вже були здобуті слідчим суддею при його допиті, вони вже не будуть, в принципі, оспорюватися, тому що суддя вже отримав цю інформацію, і вона буде 100% закріплена в рамках цього кримінального провадження. Крім того, нами було призначено ряд великих експертиз. Це історична експертиза, демографічна експертиза, експертиза безпеки життєдіяльності, тобто як люди переміщалися, наскільки ці умови впливали на їхню життєздатність, медична експертиза. Тобто це другий етап, який був, крім збирання, скажімо, документів з архівних установ. А третій етап – це міжнародно-правове співробітництво. Безумовно, ми не могли не звернутися до Російської Федерації, до Узбекистану, куди людей перевозили, до Таджикистану, до Киргизстану. Напевно, нікого не здивує, що Російська Федерація нам відмовила в задоволенні нашого міжнародного запиту, посилаючись на те, що це порушує її суверенітет. Хоча це був Радянський Союз. Але, напевно, їм є що приховувати від нас, тому вони не дали нам такої відповіді. Зараз ми очікуємо відповіді на наші запити від інших республік, які я назвав раніше. Також очікуємо результатів стосовно експертиз, які ми призначали. Наприклад, історична експертиза, демографічна експертиза, яка прийшла нам нещодавно, вона говорить про те, що втрати кримсько-татарського народу складали понад 86 тисяч людей в перспективі. Тобто, якщо було вивезено приблизно 225 тисяч, втрати перспективні 86. Це значний відсоток вчинюваного злочину. І, крім того, ми не обмежуємося тими двома особами, стосовно яких є пред'явлена підозра. Ми розуміємо, що не вони були безпосередніми виконавцями, або не тільки вони займалися цією діяльністю. В ході досудового розслідування нашими процесуальними керівниками разом вже з слідчими, бо це провадження зараз в СБУ Автономної Республіки Крим, здобуто інформацію буквально до начальників секторів. Там розбивалися люди, скажімо, на певні сектори. І ми зараз будемо надавати ще правову кваліфікацію діям цих осіб. Тобто робота кропітка, але враховуючи ще й історичний проміжок часу, який пройшов значний, нам важко це. Але ми вживаємо якомога найбільше заходів для того, щоб саме історична правда, історична справедливість була відновлена в рамках цього кримінального провадження. Ну, вы правильно отметили, что это событие 75-летней давности, и вот многие те, кто приезжал и давал свои свидетельства вам на материковую часть Украины, они как бы уже старенькие люди, и какая-то часть из них, и их уже даже нет живых. Я знаю, Виджия Кашкаль, ветеран Крымско-татарского национального движения, также приезжала сюда и давала показания. И понятно, что этим людям важно увидеть результаты ваших работ, расследования, да, и им важно увидеть и услышать виновных, названия, имена и так далее. Перспектива. Когда мы сможем увидеть и услышать? Понятно, да, что этих людей уже давно живых нет, но все равно. Ви знаєте, я, напевно, не буду загадувати стосовно сроків, тому що прогнози трошки невдячна річ. Можна сказати, що це буде завтра, але насправді це буде трошки пізніше. І я б не хотів говорити якось конкретно, в якій формі це буде прийняте рішення, яким чином ми цих людей будемо притягувати до відповідальності. Тому що я б не хотів і тиснути на свого процесуального керівника, який цим займається, так і на слідчого, тому що вони вивчали ці матеріали, вони працювали дуже довго. Але, безумовно, ми йдемо саме до того етапу, щоб історична справедливість, вона, скажімо так, восторжествувала і вона була знайдена, ця справедливість. Щоб потім ніхто не переписував історію і не розказував історії про те, що корінний народ Кримського півострову є там зрадниками і тому подібне, і тому подібне. Ну а есть ли какая-то материальная сторона этого дела? Материальная компенсация предусмотрена? Ми вивчали досвід, як розслідуються справи геноциду в різних країнах. Тому що геноцид кримсько-татарського народу, він не був одиничним фактом взагалі в історії нашої планети. І ми вивчали досвіди і ООН, як створюються спеціальні трибунали. Ми вивчали питання притягнення до відповідальності у справі червоних кхмерів. Ми
відверто вам скажу, тісно спілкуємося із Меджлісом кримського татарського народу і шукаємо, тобто пропонуємо їм і ще інші, скажімо, можливості, в тому числі і звернення до ЄСПЛ, створення спеціального суду по геноциду, тобто щоб вирішили цю історичну ситуацію так, як вона мала, щоб вона відповідно своє закріплення. І в ЄСПЛ як один з можливих варіантів можна звертатися з подальшою компенсацією, але вже після завершення відповідно. Ну, прокуратура може обращатися в ЄСПЛ? Ні, прокуратура позбавлена можливості на звернення до ЄСПЛ. Є два суб'єкти, які безпосередньо звертаються. Це уповноважений Верховної Ради, уповноважений в справах Європейського суду з прав людини. Це зараз офіс очолює пан Іван Ліщина. І особи можуть подавати індивідуальні скарги до конкретної держави за порушення тих чи інших її прав, передбачених Європейською конвенцією. Еще вот одна новость, которую хотим с вами обсудить. На территории Автономной Республики Крым проживают около 450 тысяч детей, которым с самого начала оккупации навязывается исключительно российская идентичность. Об этом сообщил прокурор Крыма Игорь Паначевный, информирует пресс-служба прокуратуры Автономной Республики Крым. Давайте послушаем его цитату. Починаючи з 2014 року, окупаційна влада запровадила програму «Потяг надії», у ході якої дітей з півострову усиновлюють громадяни Російської Федерації та відповідно переміщують їх з території окупованого півострова до Російської Федерації. У результаті першого такого потягу 7 дітей віком від 10 місяців до 8 років одразу ж поїхали з Криму до Москви, Білгороду, Республіки Адигея, Краснодарського краю та Воронежської області, що підтверджує факт незаконного переміщення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування Російською Федерацією. Прокуратура Автономної Республіки Крим здійснює процесуальне керівництво у кримінальному провадженні, серед іншого за фактами здійснення державою-окупантом пропаганди вступу дітей до армії Російської Федерації, незаконного переміщення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які є громадянами України, та фіксує кожен факт порушення норм міжнародного гуманітарного права. Ну, по факту, дети лишены права избирать свое гражданство, да? Безумовно. Тут, якщо ви взяли цю цитату, тут слід звернути на два аспекти. Тобто, крім того, що є діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, їх перше переміщують на територію окупаційної держави. І друге питання – це мілітаризація дітей. Тобто стирання їхньої ідентичності і нав'язування їм майбутньої служби в армії. Це кримінально-правовий аспект. Скажу вам, що коли в органів прокуратури були повноваження стосовно представництва інтересів громадян, а ці повноваження були в нас забрані в 2016 році в зв'язку з конституційною реформою, прокуратура Криму намагалася в тому числі через судовий механізм звертатися з заявами до суду про встановлення факту народження дітей на тимчасово окупованій території. Тоді ми співпрацювали з рядом громадських організацій, до нас приїжджали батьки, надавали нам документи, ми отримували деякі документи від громадських організацій, зверталися з відповідними заявами, і буквально за півроку того періоду, коли ми могли пред'являти ці заяви, ми отримали 50 судових рішень. Тобто ми старалися відновити той зв'язок української держави з дитиною, яка народилася в Криму і отримала, на жаль, свідоцтво про народження російського зразка. Стосовно розслідування кримінальних проваджень, то я хотів би сказати, що ми отримали зараз дані стосовно 4995 дітей, які перебували в закладах опіки, якщо їх так можна назвати, на території Криму. Зараз ми опрацьовуємо... Це граждані України. Це громадяни України. Так, це станом на момент окупації, на 2014 рік, їх було 4995. Так, і це в різних дитячих будинках сімейного типу, також ці діти проживали. Декілька сімей з дитячих будинків сімейного типу переїхали на материкову частину України. Вони знаходяться в Київській області, в Львові, в Одесі. Ми про них знаємо. І також ми їх допитуємо, ми отримуємо від них процесуальні документи для того, щоб закріпити той факт, що вони, в принципі, були видворені. У нас є факти, коли одній з матерів прийомних було сказано, що або ви залишаєте Крим, або ми забираємо у вас дітей.
От, і людина, відповідно, залишила Крим, і вона зараз проживає тут в нас недалеко в Київській області. Ну вот что делает прокуратура в этом направлении? Она как-то может влиять на вот эти вот нарушения? Безумовно. Одним з пріоритетних напрямів для нас є співпраця з Міжнародним кримінальним судом. Зараз в процесі на фінальному етапі підготовка інформації до Міжнародного кримінального суду, де ми будемо чітко вказувати про порушення прав дітей, які відбуваються в Міжнародному кримінальному суді. Чому Міжнародний кримінальний суд? Тому що Міжнародний кримінальний суд вправі притягувати до відповідальності вищих посадових осіб держави-окупанта, в тому числі тих, на яких поширюється імунітет дипломатичний. Міжнародний кримінальний суд вправі видати ордер і затримати особу в тій чи іншій країні, незважаючи на її імунітет. Якщо ви звернете увагу, нещодавно в ЗМІ з'явилася інформація про те, що був затриманий у Франції затриманий один з лідерів в Руанді, який був керівником радіо, якщо я не помиляюсь, «Тисячі холмов» він називався, так? І саме завдяки його діям відбувся якраз геноцид, так? Якщо ми будемо вже паралелі проводити. І ця особа зараз постане перед Міжнародним кримінальним судом. Так, пройшов немаленький період часу. Але питання відновлення справедливості, воно не має, мені здається, якихось темпоральних меж. І в даному випадку ми, працюючи не тільки на національному рівні, а на міжнародному, стараємося вжити всіх заходів для того, щоб винні особи були притягнуті до відповідальності. Те саме і з мілітаризацією дітей. Сьогодні питання військово-патріотичного виховання, воно підняте на рівні державної програми в Російській Федерації. Є створені юнармії, Крим-Патріот-центри, ДОСААФи, які працюють повністю на те, щоб стерти ідентичність і нав'язати діткам про ту ідентичність, що вони росіяни, що вони повинні захищати, і в деяких програмних і статутних документах цих організацій чітко прописано, що вони нав'язують необхідність захисту батьківщини Російської Федерації. Зараз ми готуємо... Такой себе Путін-Югент, да? Да, щось схоже, ви знаєте. І ми зараз готуємо проведення однієї з експертиз, яка, ми сподіваємося, дасть нам змогу реально пред'явити підозру вже особам, які причетні і які виконують оці от всі вказівки, які починаються з Москви і доходять... А ці люди вже ідентифіціровані? Так, є ідентифіковані. Не хочу зараз називати їхні прізвища. Ну, а якесь кількість хоча б людей? Ми починаємо з маленького. Ми йдемо 1, 2, 3. Ну, а зараз скільки ідентифіцировано? 300% ідентифіковано. Ми беремо керівників. Ми не говоримо про безпосередніх людей, які будуть займатися, скажімо, технічними якимись моментами. Це ті люди, які приймають ключові рішення в порядку пропаганди служби в армії, в мілітаризації цих дітей, які ходять і залучають в будь-яким способом діток до того, щоб вони відчували, там, скажімо, любов к родині, але до Російської Федерації. От. І я сподіваюся, що найближчим часом ми за результатами експертизи зможемо якраз пред'явити підозру першій людині в цій сфері, и вона буде реально притягнута до відповідальності. Еще вот знаете, следующая тема, которую я хотела с вами обсудить, нам звонят крымчане в студию и спрашивают, вот после восстановления украинского суверенитета над Крымом, кто будет нести ответственность и кто будет считаться коллаборантом? Це цікаве питання. Безумовно, і чому ми сьогодні з вами говорили про міжнародне гуманітарне право? Тому що є таке поняття, як перехідне правосуддя. І перехідне правосуддя – це правосуддя, яке встановлює не тільки винних притягує до відповідальності, так, ми повинні продумати механізм, хто буде відповідальний. Не тільки встановлення історичної правди, щоб знов ніхто не приходив і не нав'язував, і не розказував, як це було насправді, щоб це була та правда, яка дійсно була. І одним з механізмів є такий, як механізм своєрідний, якщо можна перенести на українські реалії, люстрації. Так? Тобто, і зараз при президенті України створена комісія, яка працює з питання перехідного правосуддя, і вони якраз будуть розробляти оцю концепцію перехідного правосуддя. Наскільки я знаю, вона вже практично готова в такому, зараз популярному слові, в драфтовому варіанті. От, я думаю, що вона скоро побачить свій світ. І, відповідно, але ця концепція буде визначати основні принципи, а на основі цієї концепції вже будуть
реалізовуватися певні законодавчі ініціативи. Ну вот все-таки я бы хотела, чтобы вы мне очертили контуры, да, вот, допустим, это же тысячи и тысячи людей на территории временно оккупированного Крыма, которые работают в оккупационных структурах. Это и сотрудники МЧС, которые продолжают, да, там работать, и вот они под ответственность будут попадать? Или не будут, что нельзя, наверное, сказать про сотрудников правоохранительных органов, которые продолжают там работать? Я вам хочу відверто сказати, що Ну, от де от ця грань? ті люди, які залучені і виконують злочинні накази і порушують права людини в Криму, діяльність яких спрямована саме на те, щоб реалізувати російську політику стосовно зміни демографічного складу населення, вони безумовно там не будуть. Які вчиняють злочини проти людяності, воєнні злочини, вони безумовно будуть поза, скажімо, сферою там державного управління після відновлення юрисдикції України над тимчасово окупованим півостровом. Далі деталі. В кожній державі відбувається це по-різному. Є комісії примирення, є коли люди приходять і жертва безпосередньо спілкується з, скажімо, там тією особою, яка порушувала стосовно неї права. Є так, що людей, які не вчиняли серйозних порушень, їх просто відсторонюють від здійснення там державної влади. Інших людей можуть долучити до якогось певного кола. Тобто світова практика вирішення постконфліктних ситуацій, вона досить розгалужена. Яку практику вибере наша країна і на що буде воля законодавця нашого, ми побачимо в майбутньому. Але дуже позитивним є те, що Україна вже думає про це, і Україна починає розробляти ці концепції, і вона почала про це дискусію. Тобто я сподіваюся, що після того, як ми відновимо юрисдикцію, ми не будемо поставлені перед якимось вибором, а в нас вже буде чітка програма, чіткі позиції, і українська держава покаже, як треба дотримуватися прав людини і як відновити вже порушені права на момент тимчасової окупації. Ну, про нарушение прав человека в оккупированном Крыму мы еще поговорим. Я вот хочу отметить, что Поночевный в своем интервью подчеркнул, что нельзя всех крымчан, которые трудоустроились по российскому законодательству в оккупированном Крыму, называть государственными изменниками. Вот за все время прокуратура направила в суд около 100 обвинительных актов. Если говорить о СБУ, полиции, это еще около 50 и 40 обвинительных актов соответственно. Всего более 200. На сегодня имеем уже 29 приговоров, уточнил руководитель ведомства. Вот я вас хотела спросить, почему так мало? Ведь уже прошло 6 лет, а у нас всего лишь 29 приговорів. Безумовно. Ну, я перше хотів би вам сказати, що пройшло 6 років з моменту окупації. З моменту, як я вам говорив, початку фактичної діяльності нормальної органів правопорядку Криму, це десь 2016 рік. У нас досить тривалий час не було національної поліції. Здійснювали досудове розслідування різні органи, яким для них це не було пріоритетом. Так, завдяки нашій ініціативі в 2016 році відтворено діяльність Служби безпеки України. Зараз ці органи почали працювати, вони чітко спрямовані на тему збройного конфлікту і тему наслідків окупації. І якраз ці органи, які повинні бути профільними, вони почали працювати з 2016 року. І за цей з 2016 року оце вже почалася діяльність. Крім того, треба враховувати те, що нам треба дотримуватися всіх процесуальних норм. Тобто десь людей немає, є, наприклад, якщо ми беремо ту саму самооборону, ми кваліфікуємо їх дії по статті 260 Кримінального кодексу, це створення незаконних збройних формувань, також участь в них. Але ця стаття, вона не передбачає здійснення спеціального досудового розслідування. Що це таке? Це як заочне досудове розслідування. І в даному випадку ми можемо дойти до етапу пред'явлення особи підозри і, відповідно, оголошення її в розшук. Тобто це на цей рік близько 19 осіб. Ну, то есть, насколько я понимаю, вот уголовные производства, по которым прокуратура сообщает этим лицам уже подозрения, как раз-таки останавливается из-за розыска подозреваемых. Безумовно. Они в большинстве своем находятся на территории России. Безумовно, Росія або на території півострову Крим. А мы можем их подавать в Интерпол?
Ми зверталися, ми ініціювали ці моменти. Зараз ми врегульовуємо це питання з Інтерполом. Чому? Тому що по Но деяких Интерпол наших... принимает заявки прокуратуры? Приймав. Та сама була і ситуація з пані Поклонською, про що вона говорила в інтерв'ю Дмитру Гордону. І якраз вона перебувала в розшуку. Але Інтерпол прийняв рішення про те, що справи, пов'язані з Кримом, вони можуть свідчити про політичне переслідування. А згідно статуту Інтерполу, справи, які носять політичний характер, вони не можуть здійснювати розшук таких осіб. Ну, это логично, если бы заявки поступали с оккупированной территории. Но когда заявки поступают с Украины, это как але бы не це логично, нет? статут Інтерполу, і поки ми стараємося знайти консенсус з цією організацією для того, щоб так співпрацювати. Але ми і використовуємо механізм міжнародно-правових доручень, коли ми знаємо, чи можемо собі, скажімо, ймовірно, в нас є інформація про те, що знаходиться особа на території іншої держави, ми направляємо запити про міжнародну правову допомогу там. От нещодавно, буквально декілька ми підписали, підтримані Офісом Генерального прокурора. Зараз не буду говорити кому, куди, щоб в нас, скажімо, не зірвалися наші плани, але ми застосовуємо ще такий механізм безпосередньо. Угу. Еще вот, насколько я знаю, идут уголовные дела по отношению к тем, кто изменил украинской присяге. Это, если не ошибаюсь, 22 тысячи, да, человек? Взагалі ідентифіковано в рамках досудового розслідування 22 тисячі державних службовців. І ми отримали інформацію, ми збирали її також по крупицям, тому що проблема української держави станом 2014 року, що ми не мали якихось електронних баз. Так, багато документів стосовно особового складу тих чи інших підрозділів, вони знаходилися в Криму. От. І збирати ці інформацію нам також вдавалося своєрідними такими мозговими штурмами, коли ми думали, де ми можемо отримати цю інформацію, якщо не в Криму. Який державний орган може володіти тією чи іншою інформацією, якщо це не профільне міністерство або не профільний орган, який мав територіальний підрозділ. Але я вам скажу, що це призвело до того результату, що ми встановили 22 тисячі осіб, повністю з їхніми анкетними даними. А по какой статье они проходят? Что им инкриминируют? Безумовно, державна... 110, Так, безумовно. Це злочини проти основ національної безпеки. В кожної особи вони будуть відповідно різні. Кожна особа перевіряється. Ну, ви самі розумієте, 22 тисячі осіб і 50 осіб штату прокурорів, причому не всі 50 займаються такою тематикою. Тобто це також кропітка робота, яку треба відпрацьовувати. Кожну особу треба знаходити, розуміти, що вона вчинила, як вона вчинила. Можливо, вона звільнилася на момент окупації, можливо, вона не звільнилася, можливо, вона була активним учасником, якщо активним, то в якій частині. Ну вот рядовой патрульный, который изменил присяги, что его ждет? Його чекає відповідальність, але в рамках тих доказів, які в нас будуть. Ми, якщо доказів, безумовно, в нас недостатньо, підозру пред'явити ми і не зможемо по факту. Тобто, якщо ми маємо достатні докази, якщо ми бачимо, що ця особа дійсно вчиняла державну зраду, то ми, відповідно, їй пред'являємо підозру. Еще вот нам звонят крымчане и спрашивают следующий вопрос. А вот, вот этот вот так называемый Керченский мост, да, который связывает Крым с Российской Федерацией. Вот те люди, которые пересекают вот этот Керченский мост, так называемые, они будут привлечены к ответственности за нарушение границы или же нет? Питання в тому, що стаття 332.1 Кримінального кодексу, саме вона врегульовує це питання відповідальності. Вона говорить про те, що особа вчинила вказані дії з метою завдання істотної шкоди інтересам держави. І от, тоже як це определить. І оце саме, напевно, наріжний камінь в цьому. І розслідуючи конкретні ці провадження, ми встановлюємо ці факти. Чи особа, скажімо, переїхала, бо вона просто переїхала там до родичів своїх, і так склалося в неї, так, вона вибрала найкращий шлях. Або ця особа, скажімо, приїхала з метою якраз завдання цих шкоди цим інтересам нашої держави. Ну вот, к примеру, в Кавказском районно-окружном суде в Ростове-на-Дону проходят уголовные производства, политически мотивированные уголовные дела и суды, да, по отношению к крымским татарам. И вот на эти суды, понятно, из временно оккупированного Крыма ездят их адвокаты, граждане Украины. Они не будут привлечены к ответственности. Безумовно, тому що вони навпаки
які здійснюють діяльність пов'язану з захистом громадян України, які залишилися на окупованій території. Вони, згідно з тою Женевською конвенцією, про яку я вам говорив, є цивільним населенням, яке захищене і з якою окупант не повинен вчиняти жодних протиправних дій. В даному випадку адвокати вживають всіх дій, щоб захистити їхні інтереси. І ті ж самі, як ми з вами перед ефіром говорили, і справи Хізбут Тахрір, так, і інші справи. Безумовно, ці особи, їхня діяльність спрямована на захист інтересів громадян. І якщо вже теоретично розмірковувати, то і інтересів, в принципі, України через те, що вони говорять навіть в деяких процесах, якщо ми можемо згадати навіть наших моряків, так, вони чітко заявляли, що вони військовополонені, адвокати говорили, що на вказаних осіб поширюються норми міжнародного гуманітарного права, і адвокати і російські, і ті, які перебувають в Криму, вони також розуміють, що це питання окупації, питання регулювання норм міжнародного гуманітарного права. Ну, давайте еще затронем такой объемный кейс. Это вопрос нарушения прав человека на территории временно оккупированного Крыма. Вот как проходит расследование дела о нарушении прав человека в Крыму? А ви знаєте, про порушення прав можна широко говорити. І це починаючи від умисних вбивств, це тортури, це порушення права на справедливий суд, це позбавлення права власності, це примусовий призов до Збройних сил Російської Федерації, це використання цивільного населення як своєрідних живих щитів, коли ми пам'ятаємо, як захоплювалися наші військові частини, і люди були фактично тими щитами. От. І порушення інших прав, в тому числі, якщо ми візьмемо там використання рідної мови на навчання і так далі, і так далі. Тобто це широкий спектр, який також, от я вам називав ці категорії, це категорії тих справ, які ми, чи проваджень, правильніше для людей, напевне, простіше почути стару версію справ, які ми розслідуємо стосовно порушення прав людини. І якщо ми скажемо, наприклад, справу 26 лютого, так, сьогодні в 2020 році нами повідомлено про підозру 17 особам, які приймали безпосередню участь. Ви говорите про порушення прав людини. От, наприклад, якщо брати справу Чийгоза чи інших людей, одним з порушень було те, що застосовувалося ретроспективно російське законодавство. Тобто події відбувалися, навіть якщо теоретично брати російські умови, відбувалися за часів поширення юрисдикції України. Так. Вони застосовують російське законодавство і притягують людину за російським законодавством і визначають йому реальний строк відбування покарання. Це є порушенням прав людини. Так. Сьогодні ми маємо той факт, що справа 26 лютого з нашої сторони завершена от такими от процесами. І там до відповідальності притягнуті як прокурори, так і судді, так і інші особи, які брали безпосередню участь в цих незаконных диях. Ну, насколько я понимаю, вам очень важны свидетельства тех, кто подвергается репрессиям на территории временно оккупированного Крыма. Безумовно. Вот ви держите связь з цими людьми, возможно? Це важливо. І коли ми починали з вами на початку ефіру говорити про особливості діяльності прокуратури, це те, що ми відкриті, ми спілкуємося з багатьма людьми. До нас не бояться приходити люди, тому що вони знають, що ніхто ніколи не розкаже про цей візит, ніхто не буде, скажімо, поширювати цю інформацію, і вона ніколи не дійде до окупанта. У вас же є реєстр, да, еще? Реєстр жертв? Да, по правам, по нарушенням прав чоловіка. Безумовно. В нас є такий реєстр, ми називаємо його реєстром жертв кримінальних правопорушень. Ми його ведемо, безумовно, не публічно, для того, щоб інформація про цих осіб не була загальнодоступною, в тому числі для окупантів. Ну, а яке це кількість людей? Останні відомості, які я дивився, саме по людях конкретних, це було 600 останніх. Так, от. Тобто, це ті, які, це коли ми не говоримо про безпосередньо кримінальне переслідування, а це тих, яких ми ще перевіряємо і далі по них рухаємося. Тобто це самий мінімум, який в нас є. Плюс, якщо додати всіх, які в кримінальних провадженнях, це набагато більше число. Не готовий вам зараз відповісти з точною цифрою, але це достатньо велика кількість людей. Но это люди можуть обращатися з території временно оккупированного полуострова здесь, вот. Я вам скажу, я не буду розказувати конкретний факт, як ми спілкуємося з деякими людьми, але я вам можу твердо сказати, що нам надходять
листи не тільки з окупованого Криму, але й з Російської Федерації, коли люди звертаються до прокуратури Криму і говорять про порушення їхніх прав, в чому вони полягають, надають нам копії відповідних документів. Тобто ці документи є. Безумовно, найкраще для нас, коли людина ще й сама приїжджає, дає якісь відомості, коли ми отримуємо не тільки копії цих документів, але й оригінали. Ну, скажімо, але це ми вже ідеалізуємо в умовах, чого б нам хотілося. От. Але проте ми маємо контакт, і зі свого боку я, до речі, хотів би скористатися вашим ефіром, що люди, які нас бачать і які знають про порушення своїх прав, які знають про порушення прав їхніх родичів, які мають документи окупаційних органів влади про затримання, про арешти, про вироки, які незаконні, коли синів, скажімо, притягують до відповідальності за те, що вони не служать в Російській Федерації. Зараз, як мінімум, ми виявили 71 кримінальну справу в Російській Федерації, де притягують таких осіб. Вони можуть напряму до нас звертатися, надавати ці документи, підтверджувати. І ця інформація буде використана не тільки в нас, в національному судочинстві, але й також буде передана в Міжнародний кримінальний суд, але суто в формі інформації. Ну вот, когда мы говорим о нарушениях, необходимо, наверное, вспомнить о давлении на свободу слова на территории временно оккупированного Крыма. И не только. Вы знаете, что часть сотрудников телеканала АТР также вот подвергаются вот этим вот российскому преследованию, в том числе и я. Против меня открыто уголовное дело, против Айдера Муждабаева, против Сейтумерова. Да? Вот как быть в этом случае, как действует прокуратура и как она должна реагировать по факту давления на журналистов? Так, окреме питання є і тиск на журналістів. Це зараз окрема категорія кримінальних проваджень. Я перебуваю якраз на напрямку нагляду за кримінальними провадженнями близько місяця. Ми визначили його як один з пріоритетів. Першопочатково ми говорили про наявність 50 кримінальних проваджень, які були в сфері порушення прав журналістів. Зараз ми ці провадження шляхом об'єднання, тому що деякі факти були пов'язані один з одним, дійшли до 17 проваджень. 12 особам вже повідомлено про підозру в таких категоріях справ. Ми можемо говорити і про справу Миколи Семени, ми можемо говорити про справу журналіста «Канал Плюс» Давіда Жофрійо. Можемо говорити про пані Іслямову, також в якої були проведені обшуки. І багато-багато інших осіб, які в нас встановлені особи, які їх або проводили незаконні обшуки, чим порушували їхнє право на недоторканність житла, або які здійснювали незаконне затримання вказаних осіб і, відповідно, перешкоджали. А по деяких особах навіть і було, що це перешкоджання було пряме на законній журналістській діяльності, коли в ході тих чи інших мітингів, стосовно ситуації в Керчі, була в нас, коли було перешкоджання журналістці і ламалися там камери і тому подібне. Тобто всі ці факти, я вам володію буквально точними цифрами: 17 проваджень, 12 осіб, яким повідомлено про підозру. І самі гучні, які були. Дуже дякую вам. Дякую. Дуже дякую. Віталій Сакратар, заступник прокурора Автономної Республіки Крим, радник Юстиції, був гостем нашої студії. Дуже дякую. Ну а с нами сейчас на прямой связи Илья Куса, эксперт Украинского института будущего. Илья, здравствуйте. Здравствуйте. Да, вот следующая новость, которую бы мы хотели с вами обсудить, такая. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба сообщил, что считает важным достижением своей поездки в Берлин возвращение в повестку дня вопросов по аннексированному Крыму и украинских политических заключенных в Крыму и в Российской Федерации. Об этом Кулеба написал на своей странице в Facebook. Давайте его послушаем. Важливим досягненням я вважаю повернення на порядок денний наших переговорів питання тимчасово окупованого Криму і українських політв'язнів у Криму та Росії. Крим і Донбас – це все українські території, тимчасово окуповані Росією у ході агресії. У цьому плані між ними немає різниці. Тому я і сказав в інтерв'ю німецьким ЗМІ під час візиту: ми доб'ємося деокупації і реінтеграції в Україну і Донбасу, і Криму. Скільки б часу це не зайняло. Ну, вы помните, во время совместного брифинга с его немецким коллегой Хайко Маасом Дмитрий Кулеба сказал, что они будут с международными партнерами обговаривать тему создания платформы по неизбежной деоккупации Крыма. Вот как вы думаете, какая это может быть платформа, какой это должен быть формат и в каком составе стран и международных организаций? Ну, в целом, данная риторика
правильное. То есть уже давно стоял вопрос о том, что мы как-то немного забыли Крым, и ну, одним из негативных последствий ну, скажем так, политических процессов после 2014 года было то, что Российской Федерации удалось, ну или удается до сих пор разделять вопросы Донбасса и Крыма, что неправильно, вернее, это ну, неправильно с точки зрения наших национальных интересов, с их логики, в их логике там они это объясняют, для них это все нормально. То есть проблема в том только, что я действительно не могу сказать, как это все будет выглядеть, потому что мне пока сложно представить, каким образом мы будем деоккупировать Крым с учетом, ну, во-первых, категорической позиции самой Российской Федерации по этому поводу. То есть они несколько раз уже говорили, что они даже не хотят начинать переговоры про Крым, поскольку для них этот вопрос закрыт. И они не хотят его связывать с вопросом оккупированного Донбасса. Ну и во-вторых, действительно, ну, вопрос об участии международных партнеров, он актуален, поскольку на сегодняшний день эти самые международные партнеры не совсем, ну скажем так, не сильно много внимания уделяют крымской проблеме, а некоторые из них сейчас заняты внутренними проблемами на фоне глобальной рецессии и социально-экономических потрясений, связанных с коронавирусной пандемией. Поэтому я не вижу каких-то, ну пока что вот не могу вам сказать, что вот я четко вижу, что вот те или иные страны присоединятся или будут готовы присоединиться. Кроме того, еще один вопрос, третий, который мы не подняли, это, ну, допустим, там будет ряд государств, там в основном западных, скорее всего, да, там, например, из Евросоюза или Соединенные Штаты, которые согласятся участвовать в некой платформе, посвященной крымскому вопросу. Но есть еще один вопрос: в какой степени они будут участвовать в этой платформе? То есть одно дело сказать, что да, там мы хорошо поучаствуем, соберемся пару раз на переговоры, на этом все закончится. То есть есть ли государства, которые готовы будут выделять конкретные ресурсы под это? Политический капитал вкладывать, финансовые ресурсы, военные или иные? Ну и плюс, есть ли у самой Украины видение этой платформы, то есть к чему она в итоге должна привести и в какой форме мы будем собираться деоккупировать Крым? Ну, я этого не знаю, поскольку это уже вопросы, наверное, больше к Министерству иностранных дел, как к инициатору данного, я повторюсь, в принципе, правильной идеи, вот только, ну, тут нужны подробности о том, как ее будут реализовывать. Ну вот смотрите, вы правильно отметили по поводу категорической позиции Российской Федерации участия вот в данной какой-то переговорной площадке по Крыму. И они это публично неоднократно уже говорили, и президент Зеленский об этом упоминал на своей пресс-конференции. Может, все-таки речь идет о создании группы стран, которая соберется, да, там и будет разрабатывать механизмы давления на Российскую Федерацию, ужесточения санкционного режима или что? Ну, возможно, очевидно, что речь идет о том, что Россия в этом участвовать не будет. Понятно. То есть это будет, там, условно говоря, собрание вот союзников, ну, в таком широком термине военного времени, там, да, то есть там, союзники вот, с большой буквы, которые там объединены идеей сдерживания российских геополитических амбиций в Центрально-Восточной Европе. Ну, то есть, да, я в принципе думаю, что так оно и будет. Вопрос насчет того, будут ли готовы эти страны разрабатывать эти механизмы, опять же, вкладывать ресурсы в разработку этих механизмов и их имплементировать, я не уверен. Я не уверен, потому что мы уже прошли этот этап. То есть 2014-2015 год был ключевыми, когда, собственно, это произошло, когда была единая консолидированная реакция достаточно многих развитых государств Западной Европы и ну, Евросоюза, и там тот же Соединенных Штатов и других по поводу введения санкций и других ограничений против России за аннексию Крыма и оккупацию части Донбасса. Но с тех пор прошло время. Сегодня я не вижу этой единой позиции на Западе. Ну вот, вот такой, какая была в 2014-м, ее нет. Насчет того, ну вот, поэтому я не могу вот что-то определенное сказать, и плюс, я думаю, они сами не могут, пока не поймут какие-то подробности об этой платформе. То есть что нового мы хотим им предложить, чтобы отличалось от там, реалий 2014 года. Потому что очевидно, что вернуться к статусу КВО 2014 года не получится. Уже другой мир, он изменился, и многие элементы международно-правовой системы, к которой мы апеллировали в 2014 году, типа Будапештского меморандума, например, к сожалению, они умерли. Ну вот То по есть поводу нынешний мир, он
Вот по поводу Будапештского меморандума, это, наверное, же не зря недавно вице-премьер, министром по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Алексей Резников вот упомянул о том, что нужно пересматривать Будапештский формат. Может, как раз-таки речь идет и о привлечении Соединенных Штатов к этому формату? Или что? И вообще, что значит пересматривать? Да. Я думаю, эти процессы связаны. То есть и заявление Резникова, его статья в Atlantic Council по этому поводу, про будапештский формат переговоров, и вот эти вот сейчас поездки, и это все связано, мне кажется, это вот часть одного курса. Но опять же, вот я прочитал и статью Алексея Резникова по этому поводу, по будапештскому формату. Опять же, я понял идею, я понял логику, там она есть, там все в принципе рационально. Вопрос один. Ну, конкретно что предлагают, да, то есть, опять же, Будапештский меморандум сам по себе, ну, опять же, эта история пройдена. Все, да, этот вопрос закрыт. Нам популярно в 2015 или 2016 году объяснили, что, ну, извините, но этот меморандум не является каким-то таким сильным документом, который будет вынуждать государство впрягаться за Украину вот прям в практическом плане, то есть идти на конфронтацию прямую с Россией. Особенно это такая реакция была видна по там, европейским странам. С тех пор мало что изменилось. И будапештский формат сейчас немногих привлекает. Особенно, я повторюсь, с учетом глобальных проблем, которые сейчас захлестнули многих наших внешних партнеров, Евросоюз и Штаты вот сейчас в связи с тем, что там происходит, и они сейчас ну, меньше имеют желания и готовности участвовать вот в подобного рода переговорах, если они ни к чему не приведут. То есть просто как разговоры, это не имеет смысла. И вкладывать в это ресурсы. То есть здесь больше нужно смотреть и задавать вопросы о подробностях, связанных с нашей инициативой. То есть что мы хотим, что мы предлагаем, чем это будет отличаться от предыдущих попыток созвать некую вот эту конференцию, и как мы будем привлекать этих внешних партнеров. Потому что, опять же, США, ну, я думаю, США, Британия, да, это там хорошо, но, например, ну, будет ли здесь, там, предусматривает ли это участие, не знаю, Китая, например, учитывая то, что он тоже является подписантом. Да, не присоединились. То есть вот как, вот, или нет. Да, ну, я не знаю, вот это тоже такой вопрос. Или мы тоже, ну, опять будем в один вектор там играть и апеллировать к тем же... То есть если выбран путь апеллирования к тем же понятиям, что и в 2014 году, я считаю, это ошибка, оно ни к чему не приведет. Потому что, как я сказал, тот мир, он умер. Вот коронавирусная пандемия его добила окончательно. То есть сейчас правила совершенно другие, и надо совершенно другие подходы искать. Илья, и вот еще одна тема, которую хочу успеть с вами обсудить, буквально 3 минутки до завершения нашего эфира. Сенатор США планирует внести законопроект, который расширяет санкции против российского трубопровода «Северный поток-2». Об этом сообщает Bloomberg со ссылкой на проект плана, который есть у агентства. Давайте послушаем цитату. Санкції, які США до цього ввели відносно Північного потоку-2, будуть поширені на всю діяльність, що стосується прокладки труб і страхування. Обмежувальні заходи планується поширити на підприємства, які надають послуги андеррайтингу, страхуванню або перестрахуванню для суден, що працюють на трубопроводі. Крім того, санкції хочуть ввести проти компаній, які надають послуги з дооснащенням або дообладнання судів-трубоукладачів Nord Stream 2, а також проти судів, які будуть працювати в тандемі з трубоукладачем. За даними джерел Bloomberg, здатне добудувати газопровід судно «Академік Черський» має працювати в зв'язці з трубоукладальною баржею «Фортуна», щоб завершити будівництво «Північного потоку-2». Автори законопроекту – сенатор-республіканець Тед Круз і сенатор від Демократичної партії Джейн Шейхін. За словами Круза, газопровід являє критичну загрозу національній безпеці Америки і не повинен бути завершений. Він додав, що будь-який, хто задіяний в будівництві «Північного потоку-2», зіткнеться з серйозними і негайними американськими санкціями. Вот в случае, если этот законопроект будет внесен и проголосован, как серьезно он повлияет на строительство? Ну, зависит от того, что в этом законопроекте будет прописано на момент его принятия, потому что они там меняются, могут поправки вноситься. То есть я не готов сказать, что, как он будет выглядеть в финальной версии. Это, во-первых. Во-вторых, я не думаю, что он повлияет серьезно, потому что проблема там прокладки этого газопровода, он там завершен на 93 или 95%, по-моему, то есть там немного осталось. И вопрос, наверное, скорее будет стоять не в
существовании этого законопроекта, а в том, чем завершатся переговоры, вернее, вот это перетягивание каната между Германией и США по этому поводу. Потому что сейчас до сих пор идет борьба между ними то есть Германия хочет закончить этот проект любым способом, уже его закрыть, тем более, что осталось совсем немного. И буквально вот вчера была новость о том, что посол США в Германии Ричард Гренелл ушел в отставку, а он был одним из ярых противников проекта газопровода и часто его критиковал. То есть, связано ли это конкретно с проектом Северного потока, я не могу сказать. Спасибо. Наверное, да. Спасибо большое. Ілія Куса, експерт Українського інституту майбутнього, був з нами на прямому зв'язку. Спасибі. Ну а мы не прощаемся. Эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман». Не переключайтесь, скоро.